І наостанок розповімо вам про найкращий ресторан у світі. Це місце уже зовсім скоро стане місцем паломництва гастротуристів. Днями у Сінгапурі відбулася урочиста церемонія нагородження премії The World's 50 Best Restaurants, де були названі найкращі ресторани світу. І очолив рейтинг заклад, що розташований у прибережному французькому місті Ментона. Ресторан «Міразур», відомий мальовничими пейзажами на французьку рив'єру, власним городом і унікальною кухнею із переважанням рибних страв. Він був відкритий у 2006 році і дебютував у рейтингу 3 роками пізніше. У цьому він удостоївся 3-ї зірки «Мішелін».